Президент Володимир Зеленський вчора, 4 квітня, провів чергову ставку Верховного головнокомандувача, і на засіданні було обговорено питання ситуації на фронті, а також закупівлю засобів РЕБ та дронів і протидію повітряним ударам з боку Росії. Зеленський поінформував, що заслухав доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського щодо ситуації на основних напрямках фронту. Давайте послухаємо. Був ще один детальний звіт головкома щодо усіх тих точок на фронті, де російська армія розраховувала мати успіх зараз. Вдалося стабілізувати наші позиції. Головком доповів щодо наших дій, які не дають окупанту просуватись. І в умовах дефіциту снарядів, суттєвого сповільнення у постачанні такі результати дійсно дуже хороші. Я вдячний усім солдатам і командирам, які забезпечують результат на полі бою. Також були звіти міністра оборони Рустема Умєрова про виконання контрактів на закупівлю безпілотників та систем РЕБ і про підготовку нових угод. Президент доручив надати аналогічні звіти щодо ракетної програми. Крім цього, була доповідь начальника Генштабу Анатолія Бергилевича щодо боротьби з інструментами російського повітряного терору. І стало відомо, що Росія здійснила тисячі спроб втручання в роботу європейських залізничних мереж в рамках кампанії з дестабілізації ЄС і саботажу критично важливої інфраструктури. Про це заявив міністр транспорту Чехії Мартін Купка. За його словами, Москву підозрюють у тисячах спроб послабити європейські системи від початку повномасштабного вторгнення в Україну в лютому 2022-го. Купка стверджує, що хакерська кампанія включала атаки на системи сигналізації та мережі чеського національного залізничного оператора. Минулі атаки вивели з ладу систему продажу квитків і викликали занепокоєння, що успішне втручання в роботу сигналів може призвести до серйозних аварій. Російська ж сторона ці заяви не коментувала, та видання Financial Times пише, що спроби Росії дестабілізувати європейську енергетичну інфраструктуру були добре задокументовані, але втручання в транспортні мережі обговорювалося менше. Тим часом Німеччина ініціює аналіз всіх наявних не лише в союзників, а й у світі батарей «Петріот» та інших систем ППО, та що, власне, можна зробити, щоб їх доставити в Україну. Про це вже розповів міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Давайте послухаємо. Німеччина, як голова коаліції протиповітряної оборони, ініціює зараз негайно аналіз всіх наявних не лише у союзників, але взагалі у світі, батарей «Петріот» та інших систем ППО, а також що можна зробити, які комбінації збудувати, щоб ці батареї були доставлені в Україну. Перед засіданням Ради Україна-НАТО Кулеба заявив, що його головним меседжем на Заході на рівні полів і голів МЗС стануть комплекси «Петріот». А раніше президент України Володимир Зеленський також сказав, що Сполучені Штати Америки ще не передавали Україні систему «Петріот». Це робили інші країни, і 5-7 цих ППО-систем від Сполучених Штатів могли б розблокувати небо для індустрії, шкіл і роботи українських військових. В свою чергу, міністр закордонних справ Естонії на полях зустрічі міністрів закордонних справ країн НАТО у Брюсселі заявив, що союзники повинні надати Україні швидку військову підтримку, боєприпаси, а також протиповітряну оборону. Зокрема, і передати систему «Петріот». Про це дипломат заявив вчора, 4 квітня. Ми повинні надати швидку підтримку Україні, військову підтримку, боєприпаси, а також протиповітряну оборону. Ми маємо багато систем протиповітряної оборони, таких як «Петріот», які ми самі не використовуємо, але Україна зазнає інтенсивних атак щодня, 24/7. Тому ми повинні передати ці системи, які не використовуємо, Україні, щоб вона могла захистити своїх людей, цивільну інфраструктуру, а також енергетичну інфраструктуру. Закликав союзників НАТО збільшити витрати на оборону та виробництво на підтримку України на тлі російського вторгнення і міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон. Оскільки Україна ближче до НАТО, ніж будь-коли, ми повинні підтримувати критично важливу допомогу, яка потрібна Україні для перемоги у війні.
Він також вказав на відданість НАТО інтеграції України в Альянс, підтвердивши консенсус усіх союзників щодо майбутнього членства України в НАТО. А от міністр закордонних справ Португалії Пауло Ранджел наприкінці міністерської зустрічі Атлантичного альянсу в Брюсселі зазначив, що новий уряд країни на чолі з прем'єр-міністром Луїшем Монтенегру виступає за вступ України до ЄС та розкритикував попередників за нерішучість у цьому питанні. Прем'єр-міністр Луїш Монтенегру дав чіткий сигнал, що він виступає за розширення ЄС. Це те, що, на мою думку, потрібно було прояснити, оскільки Португалія мала певні вагання, особливо коли їй надавали статус кандидата торік. Міністр визнав, що попередній соціалістичний уряд екс-прем'єр-міністра Антоніо Коста був повністю на боці України, але в питанні розширення там були деякі коливання, що завжди створювало поле для двозначності. Та тепер ніякої двозначності немає. Тим часом у Міністерстві оборони США відреагували на повідомлення про атаки України на російські нафтопереробні заводи, і ось що з цього приводу заявив речник Пентагону генерал-майор Патрік Райдер. Україна атакує російські нафтопереробні заводи? Подивіться, допомога, яку ми надаємо Україні, призначена для того, щоб вони захистили свою суверенну територію і повернули свою суверенну територію. Ми не надаємо жодної допомоги для використання поза цим. Він також додав, що увага Сполучених Штатів Америки зосереджена на тому, що Україна могла б захистити себе. Я ж, до речі, нагадаю вам, що Володимир Зеленський вважає, що західні партнери повинні підтримувати українські відповіді по критичних об'єктах інфраструктури на території Росії. Зокрема, йдеться про нафтопереробні та військові заводи. Про це він сказав під час зустрічі з фінським президентом ще 3 квітня, відповідаючи на запитання журналістів щодо реакції ООН на удари по об'єктах у Татарстані. Давайте пригадаємо. Росія, окрім сили, нічого не розуміє. І всі засудження щодо незаконно окупованих наших територій, ударів по нашій енергетиці, блекаутів, які ми пережили за час цих 2 років, підривів нашої інфраструктури, наших гідроелектростанцій. Всі ці засудження не призвели до зменшення атак Російської Федерації. Ці люди розуміють тільки одне – коли є потужна відповідь. Щодо засудження ООН ударів по території Росії, президент зауважив, що для того, щоб зрозуміти, як вижити в Харкові, як людям жити без світла, без води, треба приїжджати, дивитися, а вже потім щось засуджувати або ні. Водночас президент Фінляндії заявив, що вважає такі атаки на території Росії прийнятними. Питання в ціні на нафту. Або у нас із цим якісь труднощі. Хто б не атакував, вони знають, що вони роблять. Вони роблять це вміло, тому що вони не б'ють по цивільних. Це треба постійно мати на увазі. Ось така от заява вже від пана Стуба. В свою чергу видання Bild повідомляє, що Україна планує використовувати далекобійні безпілотні літальні апарати, здатні атакувати регіони Уралу та Заполяр'я. Цього року очікується впровадження БПЛА з дальністю польоту до 2000 кілометрів і більше, а також до кінця року 10 виробників поставлять Збройним силам України дрони з дальністю польоту до 2,5 кілометрів. І далі про таке. З вересня 2024 року українських дітей-переселенців у Польщі зобов'яжуть відвідувати місцеві школи. Очікується, що нововведення торкнеться 50-60 тисяч школярів. Про це повідомила заступниця міністра національної освіти Польщі Йоанна Муха. І, за її словами, обов'язкове навчання українських дітей у польських школах обговорювалося з українською стороною. Міністри, які зустрічалися з нами, дуже зацікавлені в тому, щоб це зобов'язання було запроваджено в Польщі. Вони пропонують співпрацю. Ми обов'язково скористаємося такою пропозицією. Більша частина цього плану готова. Чекаємо на положення закону. Також вона зазначила, що кількість дітей, які перебувають в Польщі та не навчаються у місцевих закладах освіти, є меншою, ніж вважалося раніше. Вона сягає 50-60 тисяч.